Привіт, з вами Уляна Ройс. І просто зараз ми з вами на Music Box My Fest. Поїхали, я зараз вам все покажу. Нещодавно під Одесою в Грибівці на березі Чорного моря пройшов перший масштабний музичний фестиваль My Fest від телеканалу Music Box. 3 дні поспіль тут була справжня туса. В день розваги, а ввечері – концерти. Тут є усе – гойдалки, басейни, кінотеатр, палатки, батути, морський бриз. Працювати навіть не хочеться. Море було не таким теплим, аби купатися, тому засмагати було краще біля басейну. А от на березі можна було грати у волейбол, дихати морським повітрям, проводжати захід сонця. Я це робила незвичним чином. Давайте спробуємо поринути у дитинство. Відпочивати, звичайно, дуже круто і весело, але мені потрібно йти готуватися до нашої вечірньої програми. Ввечері першого дня на сцені виступали не тільки наші артисти, а й маленькі зірки з дитячого талант-центру «Star Time». Атмосфера на Майфесті була надихаючою. Нарешті вже почався наш фестиваль! І прямо за моєю спиною виступає Денис Реконваль. Наших артистів ніхто не хотів відпускати зі сцени. Навіть мені доводилося стояти у черзі з фанатів, щоб спитати у наших зірок, ну як воно там? Які перші враження від виступу на сцені My Fest? Ну, я соскучився, вот, і мені понравилось, все було супер, люди мене хорошо прийняли, ми спіли пісні в унісон, я щаслив. Клас! Проведеш мене до своєї гримерки? Можу, звісно. Пішли. Мені випав унікальний шанс подивитися, який райдер у зірок. І чи правда, що у гримерці Дениса Реконвальда можна знайти щось заборонене? Просто зараз я проведу ревізію гримерки Дениса. Де мої рукавички? Вау! Як тут охайно, мені подобається. Але виявилося, це все чутки хейтерів. Та щоб не йти з порожніми руками і без жодного ексклюзиву, я запитала у головного серцеїда країни про особисте. Натомість отримала пікантне запрошення до ліжка. Про мою життя, в принципі, дуже мало чого відомо. Я не особо веду соціальні сети, не так яростно, як... Чому? Не знаю, я привык, что все, что у меня внутри, оно остается внутри, и я не всегда это могу выплеснуть наружу. Могу это сформулировать и сформировать в песни и в клипы, вот, закладывать какие-то свои истории. Вот, а так прямо мне неинтересно об этом общаться. Я встигла всюди. И тикток зняти, и на выступ Джері Хейл потрапити. Просто зараз найяскравіший момент фестивалю. Інтернет-сенсація на сцені Джері. Джері Хейл, і вона навіть не уявляє, які питання я для неї підготувала. Навіть не знаю, у кого черга з фанатів більша. Джері мені довелось буквально тягнути силою на інтерв'ю. Джері, ну що, розповісти мені, як ти вибралася з того натовпу? Звідси мене винесли поступово звідти просто. Кожна дитина в свою сторону тягнула. Ну, це супер мило, я вже скучила за цим після карантину. Супер. Я хочу запитати тебе, ти в Одесі не вперше. І як тобі сцена? І ти, ну, давно ж не було виступів, карантину, все це, як емоції, як люди? Я правда дуже сильно скучила. І видно, що скучили не тільки артисти, скучила й публіка. Тому це була якась така максимальний коннект. Клас, я навіть теж там десь стояла, підспівувала. Що ж, я знаю, що всі артисти із задоволенням розповідають про творче життя. Але цього вечора я була налаштована розпитати про особисте і у Джері. Особисте життя. Щось змінилося в ньому чи все стабільно? З якого моменту ти слідкуєш за мною? Зараз про що йдемо? Ну дивись, я недавно виставила у себе в інстаграм, що типу я пішла на побачення. Вперше за декілька, мабуть, років я собі просто дозволила. Я постійно думала, блін, да що ж таке? Ну чому мене ніхто не запрошує? А виявляється, коли ти даєш якийсь внутрішній дозвіл, що типу, ну вся, наша дівчинка виросла, воно якось починає само собою відбуватися усе. І як побачення? Добре пройшло? Так, да, ну було приємно, ми йдемо ще раз. Ну, а так офіційно поки що нікого немає. Ні.
закривали перший день фестивалю запальні ромберос. Вони влаштували майстер-клас із сальси і змусили танцювати навіть тих, хто тихенько спостерігав за всім збоку. Видно було, що ромберос ну дуже скучили за сценою та виступами за час карантину. Ми нарешті вийшли з карантину, це дуже довге сидіння вдома. І от як депресії не було у вас через це? Через відсутність виступів, наприклад? У мене була, давай будемо чесно, я думаю, що це абсолютно нормально у всіх творчих людей. У мене була, тому що я такий дуже енергійний чоловік, який люблю віддавати свою енергію завжди, коли я знаходжусь на сцені, люблю ще отримати. А в це час я дуже мало отримав енергетику, дуже мало були виступлення, взагалі не було виступлення. І от ці онлайн мені задолбали, тому що я не чувствував нічого. Ну, зато більше уділили в творчество. Там, кожен з нас взагалі виріс по-другому за час карантину, і це дуже важливо. Тоже. А в мене, ти знаєш, не було, якось швидко перелаштувався, ну, можливо, там два дні. Мені просто пощастило, що я повернувся з Парижу у цей момент, хоча я дійсно я дуже перенервував. Повернусь, чи я зможу повернутися, тому що так співпало, що я останнім рейсом повернувся до України. І я, знаєш, закрився вдома після Парижу, і мене, напевно, ці емоції ще трішки так насичували. А потім пішли якісь онлайни, тік-токи, ну ти ж сама розумієш, це тік-ток танці, тебе немає часу навіть депресувати. Ти постійно щось знімаєш, оце, розумієш, танцюєш, і вже якось і настрій піднімається, знаєш, якась дія відбувається. Нещодавно артисти публікували у себе в мережі сторіз з Мальдів. У мене була чудова нагода розпитати у них про цю подорож. А скільки вам заплатили? За той корпорат. Амадор, скільки нам заплатили? Амадор получав, отримав. Ну, ти подумай, смотри, Мальдиви, перельот, гостиниця, острова. Ми туди поїхали покушати, походу. Перший день Music Box My Fest був неймовірно насичений. Дорога з Києва в Одесу, заселення, репетиції, розвагу, старт-тайм і концерт. Що приготував нам другий день, ви побачите вже завтра. Ось такий веселий та цікавий був перший день фестивалю. Далі ще цікавіше, тому залишайтеся зі мною.